Те, що нікому у світі не можна ігнорувати, як легко ці звірі вбивають. Так, президент Володимир Зеленський відреагував на чергове відео страти українського військового. Ці кадри ми показувати не будемо з етичних причин. Там російські терористи обезголовлюють нашого військовополоненого. Це відео страти українського полоненого. Світ повинен бачити. Це відео Росії, якою вона є. Що це за істоти? Для них немає людей. Син, брат, чоловік, чиясь дитина. Це відео Росії, яка намагається зробити саме це новою нормою. Таку звичку – знищувати життя. Це не випадковість, це не епізод. Так було раніше, так було в Бучі, тисячі разів. Кожен повинен реагувати. Кожен лідер. Не чекати, що це забудеться, що пройде час. Ми нічого не збираємося забувати. І прощувати вбивця. Законна відповідальність буде за все. Відео зі стратами українських полонених Росія публікує, аби залякати не лише українців, а й своїх військових. Таким чином російське керівництво хоче відбити бажання окупантів здаватися у полон. Таку думку висловив представник головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов в етері телемарафону. Нині жорстоку розправу росіян над українським військовополоненим вже розслідує СБУ. Воєнний злочин рашистів кваліфікують за статтею «Порушення законів та звичаїв війни». Ми знайдемо цих нелюдів. Якщо треба буде, дістанемо всюди, де б вони не були, з-під землі чи з того світу. Але за скоєне вони точно понесуть покарання. Гірше за ІДІЛ, але головують Раді безпеки ООН чільник МЗС України Дмитро Кулеба вкотре наголосив, країні-агресор – це не місце в ООН, і вона має відповідати за свої злочини. На звірячу страту відреагували і в МЗС Естонії. Там наголосили, після такого не може бути й мови про діалоги з Росією чи присутність її спортсменів на змаганнях. У Твіттері поширюється відео, на якому росіяни відрізають голову українському солдату. І ми досі говоримо про якусь потребу діалогу та спільних змагань на Олімпійських іграх. Про що взагалі може бути мова? Естонія поряд з Україною і продовжить її підтримувати до перемоги. Це абсурд, що Росія, яка діє гірше за ІДІЛ, головує у Раді безпеки ООН. Російських терористів потрібно вигнати з України і ООН і притягнути до відповідальності за їхні злочини. Священники продовжують службу і виселятися з Києво-Печерської лаври не збираються. Так зване молитовне стояння продовжують і віряни Московського патріархату. До знімальної групи «П'ятого каналу» вони налаштовані вороже. Ганна Рибалка від самого ранку веде стрім із території заповідника. Ганна, то чиї активісти біля лаври і що там відбувається зараз? Так, Аню, вітаю тебе. Ми бачили і спілкувалися у нашому стрімі з активістами, які прийшли сьогодні від самого ранку. Спочатку це була одна група людей, потім підійшла інша. Всі вони виступають за виселення Московського патріархату, говорять, що у цій релігійній структурі є не лише колаборанти, прямі шпигуни, тобто ті, які діють на руку ворогу, а відтак саме держава має пильніше ставитися до питання виселення Московського патріархату, як його осередку саме в Києво-Печерській лаврі, у центрі нашої країни, у центрі столиці. Ну і, власне, це саме їх змушує приходити сюди. І навіть тут лунали заклики глядачів нашого стріму приєднуватися до саме до акції, яка тут відбувається щодня. Власне, це і не акція, а просто люди приходять, спілкуються з нами, висловлюють свою позицію. Але сьогодні тут ситуація відрізнялася ще тим, що тут увімкнули і музику від самого ранку, і, власне, як на це реагували віряни Московського патріархату і як і що говорили самі активісти, прошу послухати далі. Українська церква, там, де ОНУ приймає російське громадянство. Ну. Коли кричиш «Слава Україні», жоден з них не відповідає. Мені здається, що попи просто типу задурюють голови людей для того, щоб сказати їм, що це не гасло українське, а якесь... Ну, ну, щось по типу російської пропаганди. Якби це не було, це пропаганда свого роду. Вона є різних видів, але в тому числі. І, ну, якщо вони досі тут стоять і відбувається така сутичка, то ні. Ми маємо на це повпливати. Ми майбутні України. Тому ми тут.
А ходімо з активістами, поспіваємо разом. Ну, я не можу, мене справи. Ну, так реагували на червону калину, вмикали тут ще Стефанію Калуш, а навіть вмикали ще блоги Сергія Стерненка. І от реагували як на це віряни Московського патріархату? Вони не звертали увагу, вони просто відверталися і йшли далі, ті, які виходили з храму, а решта просто стояли сьогодні і навіть не хотіли з нами спілкуватися. Також ми пройшлися на територію Нижньої Лаври, аби подивитися, яка там ситуація, можливо, там якісь є натяки на виселення у тімні, священник з якими ми поговорили, вони сказали, що не збираються нікуди виселятися. І більше того, якщо віряни мовчають, то священники вже озвучують таку тезу, що це є не територія заповідника і не територія держави, а саме територія церкви. Що говорили ще віряни, як реагували на наші спроби поспілкуватися, прошу далі подивитися. Перепрошую, що перериваємо. Так, хотіли... до побачення. А чому ви так відразу відводите руку? Чому відводите руку? А з п'ятим каналом не розмовляю. А чому? Чому, скажіть, це прямий етер? Все рішає Господь. Це його обитель, це обитель Божої Матері. А дасть на поругання, значить, ну, за гріхи дається. Найде нужним защитити, защитить. Раніше у Мінкульті анонсували, що у середу має продовжувати свою роботу саме комісія Міністерства культури та інформаційної політики. Має тут відбуватися, мають якісь дії з майном національного заповідника, має їх врешті передавати чоловічий монастир до заповідника. Утім, якихось дій публічних ми не бачимо, представників Міністерства культури також не побачили, натомість побачили представників заповідника, які ходили і просто оглядали територію одного з храмів. Утім, на жаль, коментарів вони не давали і не спілкувалися. Зараз така інформація лише. Дякую, Ганна. Будемо слідкувати за твоїм стрімом. Глядачам нагадаю, що в Ютубі 5-го шукайте стрім, 5-й канал Лавра і одразу побачите роботу нашої Ані. І почуєте, що говорять прихильники і противники УПЦМП під стінами Києво-Печерської Лаври. Далі йдемо. Україна може розпочати контрнаступ влітку, а не навесні. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль американському виданню «The Hill». Зазначив, що Київ не відчуває тиску з боку партнерів стосовно того, коли краще розпочинати наступальні операції. На запитання журналістів, як витік засекречених документів Пентагону впливає на планування контрнаступу, Шмигаль наголосив, що Україна звільнить свої землі. Але для цього потрібно більше військової допомоги від західних союзників. Ми не відчуваємо тиску з боку наших друзів і партнерів через початок наступу. Всі вони чітко розуміють, що для того, щоб іти в контрнаступ, потрібно бути готовим до цього на 100 і навіть більше відсотків. Україна звільнить свої землі. Ми не раз доводили, що можемо це зробити. Від наших міжнародних партнерів ми просимо більше військового потенціалу – танки, боєприпаси, літаки, бронетехніка. Україна має багато можливостей, щоб досягти успіху під час майбутнього контрнаступу. Таку оцінку дав глава Пентагону Ллойд Остін. Наголосив, попри нещодавній витік інформації, США, військове керівництво України залишається зосередженим на своїй цілі. За словами чільника Пентагону, Київ має чудовий план наступальних дій. Однак його деталі відомі лише президенту Зеленському та його найближчому оточенню. Натомість Штати продовжать надавати військову підтримку незалежно від того, коли українці підуть у контрнаступ. Українці мають багато можливостей, необхідних для досягнення успіху. Ми провели тренування для величезної кількості військ, надали значну кількість платформ. Тож ми будемо акцентувати увагу на подальшому забезпеченні допомоги та наданні можливостей у сфері безпеки, щоб вони могли досягти успіху, незалежно від того, коли вирішать розпочати наступальні операції. Росіяни будують трирівневу лінію оборони в Запорізькій області в очікуванні українського контрнаступу. Про це звітує британська розвідка. Пишуть, окупанти завершили створення оборонних зон приблизно на 120 кілометрів у цьому секторі. Вони складаються з передньої лінії передових бойових позицій і двох зон майже безперервної складнішої оборони. Така підготовка свідчить про те, що росіяни чекають контратаки ЗСУ на місто Мелітополь. Однак ефективність російської оборони залежить від її підтримки достатньою кількістю артилерії та особового складу. Залишається незрозумілим, чи може південне угруповання військ Росії нині зібрати ці ресурси, наголошують у розвідці.